Натовп людей у масках Гоголя увірвався на одну зі столичних станцій метрополітену і розклеїв на колонах станції з десяток постерів. Так добровольці відновили скандальну виставку «Квантовий стрибок Шевченка», де Кобзаря зобразили у вигляді Спайдермена, Дарта Вейдера, Термінатора та Ейнштейна. Але за тиждень вінницький націоналіст порізав ножем картини просто на очах у пасажирів. Через це організатори змушені були закрити виставку достроково. «Багатство світу в оригінальних людях».